Цибулею, помідорами, огірками, морквою та картоплею торгує на критому ринку Запоріжжя приватна підприємиця Ольга. Каже, ціни на продукти від 24 лютого зросли щонайменше вдвічі. Морква стоїла 20, зараз 30. Картошка дуже сильно подорожує. Я торгувала картошку 12 гривень і було супер качество. Зараз нема качества і воно коштує 25-30 гривень. Ви розумієте, от приїжджає на оптовий ринок одна машина картоплі, наприклад. І вони одні, і все, вони піднімають ціну, да? І ми закупляємо картошку 20 гривень. А до війни було 44 фури, один поперед одного. Була конкуренція, поняли? Було дуже багато вибору, з чого вибирати. За словами Ольги, на ринку протягом двох останніх тижнів побільшало порожніх прилавків. Немає транспорту. У нас от на критий ринок проїжджає електричка. З Нікополя вона їде. Вона там великий круг ділає, багато станцій забирає. От з електрички там 12 вагонів. І всі 12 вагонів можуть бути приїхали з тележками бабушки, жінки, всі привезти сюди свій товар. Зараз цього немає. Два роки торгує накритому свіжомороженою рибою запоріжець В'ячеслав Фоменко. Каже, на деякі морепродукти із початком повномасштабного вторгнення російських військ на територію України піднялися ціни від 10 до 50%, але кількість покупців не зменшилась. Це залежить не від мене, а залежить від того, за скільки мені віддасть база. Я сам ціни не встановлюю. Я ось сьогодні приїхав з закупів, бази, там все, що залишилось. Поставок немає. Ось все, що є на базах. Коли закінчиться, ми станемо. Вся риба майже імпортна. З Бердянського це бичок напроти, от у Бердянськ. Все інше, чи Норвегія, чи Канада, Америка, але тільки не Україна. За словами В'ячеслава Фоменка, попитом користується більш дешева риба. По сусідству торгує взуттям та чоловічим одягом Тетяна Міркіна. Жінка каже, покупців дуже мало, нових товарів не закуповувала. Зараз дуже мало, хоч і весна, треба вже переобуватися, вони нема в людей грошей, бояться. От ціни, ми нічого на товар нічого не піднімаємо, тому що мало покупателів, ми би хоч це продати, що вже є, по якій є ціні. На думку запоріжця Юрія, сьогодні на критому ринку купити можна все, але вартість продуктів зросла. У два-три рази подорожчало все. У два-три рази. От яблука брали по 10 гривень, а скільки зараз яблука? Зараз 25. Поначалу було дуже мало людей, морози були сильні. Спочатку було дуже мало людей, морози були сильні, а зараз потеплішало, люди виходять. Як кажуть, вдома не сидять. Виходять, торгують, потроху живемо, купуємо цибулю, м'ясо, тваринам їжу купуємо, ковбасу купуємо. Станом на теперішній час підприємців на ринку поменшало. Це пов'язано з тим, що на території регіону є певні обмеження щодо пересування та проїзду. Ціни на ринку є доступними для відвідувачів та суттєвого збільшення на товари першої необхідності не відбулось. Нами спостерігається зріст цін на деякі товари та продукти, але адміністрація намагається домовитися з підприємцями. Вартість послуг ринку залишилась без змін. Також, за словами Максима Поліщука, графік роботи ринку не змінився. Працює від 7 години до 17. Вихідний день – понеділок. Новини на Суспільному. Запоріжжя.